Параграф перший біологія, наука про живу природу. Ми живемо на планеті Земля, яка, за підрахунками вчених, виникла близько 4,5 мільярда років тому Земля єдина планета з усіх відомих на сьогодні людям, на якій існує життя, що вивчає біологія. Нашу планету населяють різноманітні живі істоти. Одні з них добре помітні, інші мають такі дрібні розміри, що побачити їх без збільшувальних приладів, неможливо. Пригадайте, які ви знаєте збільшувальні прилади. Організми можна зустріти скрізь у морях і в невеликих калюжах, на ґрунті і в самому ґрунті, на поверхні і всередині інших живих істот тощо. Усе живе, що населяє землю, вивчає наука, біологія від грецької Біос життя і логос вчення. Учені біологи з'ясовують особливості будови різних організмів, як вони живляться, ростуть, розмножуються, розселяються, які умови проживання їм необхідні. І, звичайно, вчених найбільше цікавлять властивості організмів, які корисні або шкідливі для людини. Отже, біологія це наука, що вивчає життя в усіх його проявах. Які біологічні науки вивчають організми, і які є зв'язки між ними? Кожну з груп організмів вивчає окрема біологічна наука, будову організмів вивчають морфологія та анатомія, процеси життєдіяльності фізіологія. Існує і багато інших біологічних наук, з якими ви ознайомитеся під час навчання. Зоологія допомагає зрозуміти дивовижний світ тварин. Ботаніка вивчає рослини, без яких було б неможливе життя на землі. Екологія досліджує зв'язки різних організмів між собою і з навколишнім середовищем. Біологія, наука про життя та його прояви. Мікробіологія досліджує організми, які можна побачити тільки за допомогою мікроскопа. Вірусологія вивчає віруси. Цитологія досліджує будову і життєдіяльність клітин. Мікологія вивчає гриби. Історія розвитку біології. Біологія одна з найдавніших наук про природу, яка бере свій початок із часів давньої Греції. Учені замислювалися над процесами, що відбувалися в природі, досліджували їх, робили наукові відкриття. Назву біологія запропонували в 1802 році французький учений Жан Батисла Марк і німецький Отфрід Ренхольд Тревіранос, і досі в біології щоденно відбуваються нові відкриття, у загальному знання. Біологія вивчає всі прояви життя, різноманітність організмів, їхню будову, процеси життєдіяльності, взаємозв'язки з довкіллям. Біологія як наука має власну історію розвитку, початок якої губиться в стародавніх часах. Учені замислювалися над процесами, що відбуваються в природі, досліджували їх, робили наукові відкриття. Біологія система наук, які досліджують живу природу. Рослини досліджує наука ботаніка. Тварин, зоологія, гриби, мікологія, мікроскопічні організми, зокрема бактерії, мікробіологія, зв'язки між організмами та їхнім середовищем екологія.